Покербет. Обирай свій спорт. У Путіна проблеми на морі продовжуються. Єдиний авіаносець Російської Федерації застряг на ремонті. Його міги відправили на фронт. Про це повідомляє видання Forbes. За даними Українського центру оборонних стратегій, вони були розміщені в Криму. Звідти вони нібито полюють на катери ВМС України. Нові міги, які мають багатоцільовий потенціал із сучасною зброєю повітря-повітря та повітря-земля, витримали перші 18 місяців 23-місячної війни Росії проти України. Можливо, ще минулої осені, що не менш ще два Міг-29 КР 100-го окремого корабельного винищувального авіаційного полку полетіли з авіабази Саки в окупованому Криму. Як зазначає видання, Міги летіли разом із важкими винищувачами ВМС Росії Су-30СМ під час патрулювання, шукаючи катери ВМС України, які курсують у західній частині Чорного моря. Після затоплення фрегата «Гетьман Сагайдачний» Військово-морської сили України більше не мають великих бойових кораблів. Натомість українці мають багато ракет, бортових і морських дронів, а також швидкі кисних невеликих човнів. Човни перевозять українських спецзначенців під час рейдів на контрольовану Росією територію. Роботизовані дрони, начинені вибухівкою, проникають у порти, щоб нанести удари по російських військових кораблях. Надзвуковий винищувач проти маломірного катера може здатися нечесною боротьбою, але українські екіпажі човнів часто оснащені ракетами земля-повітря. У серпні український екіпаж влучив у російський винищувач Су. Очевидно, пошкодивши його та змусивши повернутися на базу. Не дивуються, побачивши в небі над Україною більше Міг-22 КР. Деякі ці міги російського флоту патрулюють російську Арктику, але основна частина сил, понад десяток реактивних літаків, може бути доступна для військових операцій, пише видання. Навряд чи міги незабаром сядуть на Кузнєцова, хоча у Кремлі сподіваються, що авіаносець може повернутися до складу ВМС цього року. Цілком можливо, що капітальний ремонт може продовжитися до 25-го року. Є навіть зовнішній шанс, що Кузнєцов ніколи не повернеться до флоту. Авіаносець має дуже невелику фактичну бойову потужність, можливо, занадто малу, аби виправдати ризик, на який екіпаж повинен йти щоразу, коли старе судно відпливає. Востаннє, коли Кузнєцов розгортався біля узбережжя Сирії для ударів по сирійських повстанцях у 2016 році, його авіакрило втратило Міг-29 і Су-33 через несправність. Ну, от, власне, підсумовуючи, видання Forbes оцінило, що єдиний авіаносець, який є в Путіна, так, цей Кузнєцов, він не боєздатний. Ремонт триває, та навіть якщо його зремонтують, він не факт, що зможе виконувати свою місію. Загалом, як ми бачимо, за 23 місяці повномасштабного вторгнення Чорноморський флот демонструє себе лише зі знаком мінус. Постійно є затоплення десантних човнів, от крейсер «Москва», підводний човен «Ростов-на-Дону» і ще велика кількість їхніх човнів, які вражаються силами нашими. Відповідно, розуміємо, що тепер, як мінімум, західне узбережжя Криму повністю пусте. Ну і от ми сьогодні говорили з Наталією Гоменюк, речницею цього напрямку, що востаннє Росія використовувала ракети «Калібр» ще 3 січня. Розуміємо, 18 днів тому. Давайте більше говорити про геополітичні процеси, що відбувається в першу чергу в Сполучених Штатах Америки. З нами на зв'язку є Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа». Пане Валерій, вітаю, слава Україні! Героям слава, вітаю вас, друзі! Пане Валерій, наскільки є тривожним той факт, що Десантіс, фактично головний конкурент Трампа за те, аби висуватися від республіканців на президентських виборах Сполучених Штатів Америки, зняв свою кандидатуру в підтримку саме Трампа? Ну, я не поспішав би ставити там жирний крест, да, на ці всі історії, мовляв, Трамп все виграв, тому що там з'явилась така дуже цікава, друзі, історія. Справа в тому, що Нікі Гейлі, яка, направду, да, має менше шансів перемогти Трампа у республіканських праймерис, вона висунула дуже цікавий заголовок для своєї такої внутріпартійної виборчої кампанії. Зараз не говоримо про всю Америку, хоча й про Америку вона згадує. Вона говорить, що залишився один чоловік і одна жінка. Тобто вона почала протиставляти себе Трампу, ну, експлуатуючи тему гендерної рівності. Оскільки вона, ну, наразі
не те, що чутлива, а популярна в США і може бути використано як, знаєте, такий додатковий аргумент у тому, щоб голосували все-таки за неї, то, зважаючи на те, що в Нью-Гемпширі ще історія не завершена, там лише завтра відбудеться праймеріс, наскільки я знаю, ну, інші пишуть кокуси, я тут треба поточнити, ну, але не настільки важливо. І в неї там шанси в цьому штаті доволі високі. Ну, майже 40% виборців готові будуть за неї віддати голоси серед республіканців. Ну і плюс до того ж, давайте зважати, що історія із судовими позовами проти Трампа, вона ще не завершилась. Тому Десанті, звісно, він там сповідував риторику Трампа, можна говорити, що якісь голоси можуть перейти до нього, можуть. Однозначно, але чимало, до прикладу, мільйонерів-республіканців, які прихильні до різних кандидатів у партії, то вони виказують підтримку і Нікі Гейлі. І говорять про те, якщо, до прикладу, в неї буде непоганий результат у Нью-Гемпширі, то ймовірно, що вони долучаться до фінансування її саме виборчої кампанії. Втім, треба зважити, що зараз вона дуже потужно набирає. Там уже десятки мільйонів доларів сформовано в неї виборчий фонд. Вона активно проводить кампанію, і вона також оголосила ще один цікавий такий лозунг. Вона говорить про те, що не піде ні шляхом ні Трампа, ні Байдена. Вона піде новим консервативним шляхом. От саме течія такого нью-консерватизму, нового консерватизму, вона в світі, хоча там, можливо, і не дуже поширена, але треба зважити на те, що все-таки, ну, направду, і в європейському світі, і в Сполучених Штатах Америки ідеї лібералізму, вони нині губляться. І все-таки консерватори час від часу повертаються до влади. Це, в принципі, звична практика вже не одного десятиліття. Нині консерватори мають шанс дійсно перемогти у Сполучених Штатах Америки. І Нікі Гейлі представляє дійсно саме цю течію, але в такому новому сучасному вигляді. Тобто оновлений консерватизм. Сучасний, прогресивний. Ну, до речі, свого часу була така партія створена навіть в Україні до початку широкомасштабного вторгнення, її не встигли розкрутити. Я цікавився цією темою, вона, направду, непогана, можна брати до уваги, враховуючи те, що це традиційні цінності і так далі, тому подібне. Тобто в цьому сенсі можна знайти собі підтримку. Але те, що вона зараз протиставляє себе як одну жінку, яку мають, ну, направду, і пожаліти, це за правильно виборчій кампанії. Тому щодо завершення праймерзу в республіканській партії почекаємо, але, як на мене, це може серйозно, наприклад, і додати рішенню Трампа, все-таки дати зелене світло на ухвалення рішення у Палаті представників стосовно допомоги Україні. Тому за цим треба просто-напросто зараз слідкувати. І зважаючи на те, що у Трампа з'явилися якісь такі неочікувані прихильники, як Борис Джонсон, то там події, направду, зараз без прогнозувати до краю доволі складно. Я маю на увазі зараз, що от Трамп точно переможе. Ну, хто знає, подивимося. Пане Валерію, якщо то говорити про взагалі процеси Сполучених Штатів Америки щодо війни України, визвольної проти Росії, і до того, що відбувається на Близькому Сході з хуситами. Ну, от бачимо, і британці, і США активно б'ють по хуситам, і от вже є заява, що начебто Білий Дім готовий до довгого протистояння проти хуситів на Близькому Сході. Скажіть, будь ласка, чому такі пріоритети в Сполучених Штатах Америки? Це намагання виграти хоча б один конфлікт, в якому вони опосередковано або безпосередньо беруть участь? Ви знаєте, я, мабуть, не поясню, як і ніхто вам достеменно вже глибину, да, достовірність цього там, ну, конфлікту, але зрозуміло, що Сполучені Штати Америки тримали контроль на Близькому Сході, тримають і будуть тримати. До певної міри вони даватимуть можливість, знаєте, прорвати у цьому гнійнику, який там є, і саме створення Іраном дуже великої кількості, ну, відносно, але великої кількості проксі-груп, які серйозно шкодять стабільності на Близькому Сході, то США будуть намагатися відігравати разом із своїми союзниками ключову роль у регулюванні саме питань Близького Сходу. Тому що, зверніть увагу, останнім часом Саудівська Аравія, інші країни Близького Сходу, ну, вони доволі прихильно ставляться сьогодні до політики США. Не можу сказати, що відверто, але, до прикладу, ну, таким показовим маркером є те, як вони себе позиціонують в конфлікті у війні, перепрошую, Ізраїлю проти Хамасу. Там дуже різноманітні позиції. Єдності сьогодні Близького Сходу нема. Тому інтерес США залишається там. Дійсно, зараз проблема, яку треба вирішити, це Іран.
І те, що він дається до провокації з тим же Пакистаном і намагається підтримувати Хамас, терористичну війну Росії проти України, це все дійсно от політика США. Тому я тут би і не применшував би, але і поки що не, знаєте, не масштабував саме ці події на Близькому Сході, що стосується з цими терористами. На там поширена, як знаєте, ще один маяк початку Третьої світової війни. От реально історія з обстрілом цих терористів Сполученими Штатами Америки та союзниками, то просто питання такого локального характеру. Це власне моя думка, друзі. І дійсно ця історія, чому вона знову ж таки, якщо щирим бути, чому саудитам вона цікава? Це призвело до певного збільшення ціни на нафту, але не глобального. Не глобального, бо дійсно зменшення там можливості постачання нафти, саме старої нафти у різні точки регіони світу, воно там зробило певне коливання, але ну не суттєве, реально не суттєве. Причини там дестабілізації на ринку нафти сьогодні зовсім інші. Тому я вважаю, що це абсолютно нормальне рішення на сьогоднішній день Сполучених Штатів Америки, аби там ну владнати вже багаторічну, да, десятирічну, та навіть вікову історію із протистоянням на Близькому Сході між різними групуваннями, які в переважній більшості ну, носять характер терористичний. Пане Володимире, якщо говорити про допомогу, яку от, ніяк не можуть проголосувати в Сполучених Штатах Америки, які ваші, можливо, прогнози, сценарії, як далі буде відбуватися? Чи от буде ці от дедлайни, казали, 19 січня, тепер от 2 лютого, чи все ж таки епопея з виділенням допомоги триватиме якомога ближче до безпосередньо самих виборів Сполучених Штатів Америки? Не виключаю такого сценарію. Хоча в мене було переконання те, що все ж таки допомогу проголосують, але затягувати історію з голосуванням за допомогу Україні не вигідно ні республіканцям, ні демократам. Чому? Зверніть увагу на заяви, які пронулали від Трампа у цьому ж таки статті Нью-Гемпшир, коли він виступав перед виборцями, він говорив про дружбу з Орбаном. І він в тому числі говорив про те, яку він потужну роботу свого часу зробив, коли спілкувався із союзниками по альянсу європейцями. Що, мовляв, саме його різка риторика про те, що США не будуть оплачувати чеки на безпеку і за безпеку Європейського Союзу. Спонука, це він говорив ще про події 2018 чи 2019 року, змусили європейців, аби гроші на безпеку пішли мільярдами. Для нього це чутливе питання. Хоча він бреше. Тут відверто бреше. Сполучені Штати Америки дійсно вели таку риторику з Європейським Союзом на чолі з ним, коли був президентом. Але Європа не поспішала фінансувати власну безпеку. От просто ні. За визначенням від слова зовсім. Вони навіть, мова йшла про 2% ВВП, але поряд із тим, Європа залишалася і так далі, ну, доволі інфантильною, питання необхідності зміцнення ВПК. Нині ситуація зовсім інша. На тій політичної кризи вже сьогодні розмови йдуть про створення спеціального військового фонду. Навзамін Європейського фонду миру, який з 21-го року існує в Європі, це така делікатна, вузька тема, але цікава в тому сенсі, що Європа розуміє необхідність виділення коштів на оборонку і собі, і Україні. На тлі того, що в них там є свій Трамп в Європі, Фіцо, навіть два їх із Орбаном. А щодо питання голосування у Конгресі, то я не випадково зараз так детально говорю про Трампа. Він розуміє необхідність виділення грошей. Він чітко це розуміє. Багато республіканців це розуміють, вони говорять відкрито. Трамп поки що спекулює. Відверто спекулює, аби, знаєте, підняти ставки настільки високо, щоб сказати, це я дав добро на допомогу Україні. Це ми під моїм проводом, республіканці, розблокували це питання. Це ми змусили Джозефа Байдена виділити гроші на обмеження міграційної політики в США. Це ми створили сприятливі умови для всіх американців США напередодні виборів. Тому, друзі, це чиста політика. І я не маю сумніву, що цей пакет буде проголосований. Тим більше, буквально сьогодні ну, опублікували не заяву, а колонку Пенні Пріцкер. Уже наші ЗМІ цитують активно. Це спецпредставник Сполучених Штатів Америки з питань реформ в Україні. Вона працювала міністром торгівлі ще при Бараку Обамі. Американка українського походження, певно, вже добре її знають в Україні. Ну, хто не знає, просто скажу, що її предки родом з Київщини. Вона доволі потужна, багата жінка, там остатки мільярдами обраховуються. І вона займається питанням створення привабливого інвестиційного клімату в Україні для американських інвестицій.
Що це означає? На сьогодні і створення цього спеціалізованого військового фонду у Європі – це додаткове фінансування виготовлення зброї, вироблення зброї. Пенні Пріцкер повідомила про додатковий запит на майже 12 мільярдів доларів саме на ці цілі з бюджету Сполучених Штатів Америки. Звертаю увагу всіх, хто дивиться, це не про ту допомогу, про яку зараз говорить додаткове фінансування Джозеф Байден, яку блокує Дональд Трамп. Там може бути зовсім інша історія. Але вона говорить про 12 мільярдів, 11,8, там, якщо не помиляюся, ну, 11 з копійками, які будуть направлені для економіки України. Тому питання щодо виділення грошей Україні у США стоїть дуже гостро. Бо для них це, друзі, і інвестиція. Інвестиція у безпеку, їхню безпеку, безпеку Європейського Союзу. І Дональд Трамп, і Джозеф Байден, вони чудово розуміють, що треба інвестувати в безпеку Європи. Ну, якщо задати історію, після Другої світової війни, той самий же розподіл Німеччини, тоді і британці, і французи били на сполох, аби США не полишили Європу після завершення Другої світової війни. І напередодні кризи 47-го року в Європі. Вже з того періоду фактично Європа продовжувала свою холодну війну з Радянським Союзом колишнім, і вони тоді були схильні думати, що США вирішить всі їхні проблеми. Чому? Тому що в результаті Другої світової війни Сполучені Штати Америки стали найпотужнішою економікою світу. До сьогодні ця от ситуація статус-кво вона зберігається. США на цьому спекулюють. Європа чудово розуміє, що без безпеки, ну, без безпекової парасольки США складно буде справитися із російською агресією. Читайте попередню агресію Радянського Союзу. І це надскладне питання. Тому однозначно і одні, і інші, і республіканці, і демократи, вони ж будуть голосувати це питання. Однозначно будуть. Так, питання лише залишається в тому, коли. Зараз є думка, що цього тижня можуть проголосувати в Сенаті попередній законопроект. Є версія, що там частина республіканців готові підтримати. Я поки що можу вам переказати лише те, що активно обговорюється в американській пресі, якісь заяви політиків, але спрогнозувати рішення Трампа, яке напряму впливає на очільника Палати представників, ну, я перепрошую, не може ніхто. Навіть його фінансисти, які там долучаються до його виборчої кампанії, навіть його однопартійці. Говорить про те, ну це ж ну просто непередбачуваний політик, він імпульсивний, він не системний. З ним працювати доволі складно, ну майже неможливо. Але американці, ну окей, знаєте, такі нестандартні, зараз все от швидко вирішить, з мігрантами особливо. Це реально схворе питання для багатьох американців, тому що це сильно перекошує ринок праці. Тому голосування буде, друзі, і це очевидно. Але коли, знаєте, уяву Трампа, хвору уяву Трампа, передбачити це нереально. Пане Валерію, якщо згадувати про Європу і про, ну от ви вже казали про Орбана, про Фіцо, їхні антиукраїнські настрої, хоча я думав, що от Європейський Союз і сильні лідери цього формування зможуть сильніше натиснути на них, але от остання заява, тобто я якось ділю всі заяви Фіцо, як мінімум Фіцо, до і після, тому що якщо не надавати зброю Україні, але Фіцо каже, в нас є приватні військові підприємства, яким платять гроші країни Європейського Союзу, і не тільки, хай виробляють, продають зброю. Словаччина, як країна, надавати зброю не буде, лише гуманітарну допомогу. І він заявляв, що не потрібно, в принципі, допомагати Україні, тому що, як бачимо, результату немає, цю допомогу, яку ми виділимо, вона витратиться, а Росія далі буде на території України. Остання заява Фіцо, що Україна має відмовитися від окупованих територій, тому що треба шукати якийсь компроміс. Оце, мені здається, вже заява, коли це є безпосереднє посягання на нашу територіальну цілісність. І це має мати більшу якийсь фідбек і увагу, ніж просто чергова заява Фіцо. Ну так, це різка заява, але ну я не дивував би Фіцо. Фіцо просто грає зараз на питанні війни. От ми щойно говорили про Трампа, він чітко експлуатує цю тему. Словаччина так само. Ви дуже слушно підзамітили і підмітили, що контракти, які виконуються у військовій сфері для України, вони виконуються приватними військовими компаніями Словаччини, на які впливати Словаччина, ну, за великим рахунком, може, але не буде. По-перше, що це приватна власність, обмеження господарської діяльності, воно чітко суперечить директивам Європейського Союзу. А по-друге, ну треба забезпечувати робочі місця і все. Тренд зараз у Європі на виготовлення зброї, друзі. Це тренд років на 15. І Фіцо, ну, примітивно спекулює на цій темі. Зараз він підігрує сценарію припинення війни, який вже розроблений у Кремлі і реалізовується. От чітко. Тому тут я зараз би
ну, треба брати до уваги, але особливо з приводу заяв Бефіца не хвилювався. І він дійсно, він говорить, ми гуманітарку дамо, а військову допомогу дадуть інші. Він, от я скажу, дурний та хитрий. Чого не скажеш про Орбана? Тому що Орбан вже трішки закався. А Фіцо, да, він грає непривабливу гру, вона нам не дуже потрібна, але ви знаєте, поляки в цій частині недалеко пішли від того ж самого Фіцо Орбана. От Дуда сьогодні там зробив заяву про те, що от Європейський Союз, він нам блокує виділення грошей ковідних, які ще до цього часу є у, перебувають у фонді Європейського Союзу. Так нехай згадає про гроші із Європейського фонду миру, компенсацію за поставлену зброю. Це ж Орбан заблокував там 600 мільйонів євро. Він забуває про це говорити. Він лише Дональд Туск про це сказав. І це питання ніяк не вирішиться. Тому тут треба бути щирим. Багато країн зараз граються на цій темі. А те, що він говорить там про відмовлення від території, відмови від території, ну це просто сценарій, який активно проговорюється на Заході. Не один Фіцо про це говорив, друзі. Тому тут треба просто видихнути спокійно і все. Але я думаю, що реакція якась відповідна буде з боку Європейського Союзу, тому що це посягання на територіальну цілісність, що чітко суперечить статуту Організації Об'єднаних Націй. Але поряд із тим, друзі, кого покарали за те, хто робив такі заяви. Та ні. Ну, давайте скажемо ні та й все. Тим паче ж нас будуть звертати до прецедентів, які були, як згадані мною, Друга світова війна. Давайте про Тайвань згадаємо, Північна Корея і Південна Корея. Прикладів наведуть. Наведуть чимало. І буду сказати, дивіться, ну такі ж випадки в історії були. Так навіть почнуть Косово згадувати і так далі. Просто дискусія лише в цьому плані, я вас запевняю, лише розпочинається. Те, що ми бачили, було. Нам своє робити, я не думаю, я впевнений в тому, що Зеленський не дуже влучно сьогодні видав додатковий указ про відновлення справедливості, він там називається, історичне населення, населення українцями території Російської Федерації. Я перед ефіром встиг почитати його. Звісно, хотілося побачити план дій, який буде розроблений Кабінетом міністрів і затверджений на РНБО щодо відновлення цієї історичної справедливості. Але дискусія йде. Тому, ви знаєте, на кожен, не буду говорити не ефірним сленгом, на кожного Фіцо знайдеться свій Орбан, знаєте, або свій Трамп чи хто-небудь. І дискусія, вона дуже складна розпочинається. Я не випадково сказав і згадував Бориса Джонсона, який підтримав Трампа, да, його виборчій кампанії. А Трамп буквально вчора робив заяву про Орбана, що дивіться, який класний політик Орбан у Європі. Він найкращий політик у Європі. Це про що говорить? Про зовсім іншу дискусію, яка запускається на рівні таких дуже потужних політиків. Якщо ми Орбана там могли, знаєте, десь ну, не враховувати, але Європейський Союз це вже визнав як проблему, то що стосується Бориса Джонсона і Дональда Трампа, ну, на такі дві потужні політичні фігури не зважати не можна. Якщо навіть уже Трампа відкинути, ну, Борис Джонсон – це улюбленець багатьох українців, він принаймні був. Зараз воно ситуація дещо по-іншому покаже. Тому те, що Фіцо говорить там про здати території, я думаю, що це просто популістична заява, за якою стоїть виключне підігравання зараз історії з можливими торгами при припиненні війни. Пане Валерій, а вам не здається, що це от затягування з допомогою Сполучених Штатів Америки, воно, звісно, критично негативно для Збройних сил України, але в далекій перспективі і в проекції це, можливо, десь частково є і хороший сигнал, тому що саме оця от недопомога США дозволяє розуміти і мобілізовуватись старому континентові. Тобто ми розуміємо прекрасно, є заяви політиків, що повноцінно замінити в військовому аспекті США наразі не вдасться. Але ми також і бачимо, що країни Європи почали більше рухатись, більше про це говорити, принаймні говорити, думати, обговорювати. І от про що я кажу, що в далекій перспективі це може зіграти нам на руку, що Європа в військовому аспекті стане більш сильною і незалежною. Друзі, я не виключаю цього, але ви знаєте, я трішки, ну як, не те, що скептично налаштований, налаштований і от ви кажете, в тривалій перспективі. Mm-hmm. Треба людям просто пояснювати цю тривалість. Ця тривалість обчислюється 10, 15, 20 років. У нас такого часу немає. І це чудово розуміють і європейці, і американці, тому що час дуже опущений. Ну, зверніть увагу щодо ракет «Таурус». Я вже наводив неодноразовий приклад і ще кілька тижнів тому говорю, ну не постачатимуть вони їх, тому що в них їх мало. Просто-напросто мало. Так чому, мене запитують, чому їм краще не дати Україні ці ракети, щоб вони вдарили по ворогу, тоді для них буде ну, небезпека менше. Говорю, це нелогічно.
ви б віддали свої ракети, якщо їх там 500 на складі? Ні. І от Шольц буквально днями зробив заяву, два дні тому. Я готовий передати ракети, якщо ми виготовимо нові. У нас їх мало. Компанія з виготовлення ракет «Тевро» сказала, та не питання, заплатіть, робіть нам замовлення, ми виготовимо. Тобто те, що ви говорите, запуск процесу абсолютно іншого ВПК, щоб необхідно зробити так, щоб було кому платили, платити за вироблення зброї, виготовлення зброї саме тим підприємствам, які займаються цим виготовленням. По-перше. По-друге, підприємства зараз настільки навантажені, завантажені замовленнями, що це просто там на роки вже вперед. Тобто треба масштабувати саме виробництво. Це вимагає часу, вимагає інвестицій і ухвалення державних рішень. Тому згаданий мною фонд, про який говорять зараз, знову ж таки, поки що підтверджень немає, це з преси йде інформація, але думаю, що будуть робити на 20 мільярдів євро. Це лише початок цього процесу. Але допоки Європа виправить свої помилки 70-річної давнини з моменту завершення Другої світової, я не випадково це згадую, бо, зверніть увагу, друзі, де леопард, де танки «Леопард-1А» в повній кількості, які мали нам передати? Їх же немає, щиро. Вже рік пройшов. А чому їх нема? Тому що Німеччина навіть не здатна їх зараз реанімувати, відновити, для того, щоб вони були придатними на полі бою. Незалежно зараз від їх тактико-технічних характеристик. Американці теж не дають, тому що у них своя історія є ще й на Близькому Сході. Так само і британці, вони ж надали допомоги на менше, ніж німці. Теж давайте говорити щиро. Бо британці підпихають Європу, давайте щось робіть, ми не можемо вам бути парасолькою. Свого часу хотіли Францію зробити такою парасолькою безпеку, але французи теж, знаєте, після Другої світової війни, врешті-решт, владнавшись свої спори із Німеччиною, тоді сказали, окей, нам цього не потрібно. Та й до нині вони не дуже поспішають, хоча надають Україні допомогу. Тому без допомоги США дійсно буде складно. Але ця перспектива, про яку говорите, це гарна історія, це на роки, це на десятки років. Допоки Європейський Союз наростить свою боєздатність. Це розуміють і на Росії. Але на Росії також вичерпали свій потенціал. От буквально сьогодні з'явилася інформація, що там завантажується черговий якийсь корабель у Північній Кореї із зброєю для Російської Федерації. Це все вказує на те, що Росії також вичерпався потенціал масованих ударів по Україні, як то вони робили на початку широкомасштабного вторгнення. Вони там вловні понад 10 мільйонів снарядів, вони ж вичерпали цей запас. Його реально немає. Витовляти вони не встигають. І Європа так само. І там роки, і тут роки. Тому це гарна історія, але ще раз кажу. Без США впоратися в Європі з російською агресією буде вкрай складно. США це знає. Європа це знає. Навіть і тут йдуть такі євроатлантичні дискусії з цього приводу. А в економічному плані, от Європа, знаєте, вона дуже довгий час полюбляла заробляти на дешевому російському газі, і не все виходило. І ВВП Європейського Союзу, тут я підтримую слова Бориса Джонсона, направду, кажу, яке. Він же особливо не зростає. Він зріс там на 4-5 мільярдів, трильйонів євро, все. Він в межах 20 трильйонів, 15, 16, 17. В той час, як Сполучені Штати Америки зростають набагато швидше. У них там ВВП скоро під 30 трильйонів буде. Це найпотужніша економіка світу. То Європейському Союзу, мабуть, треба десь переглянути свої позиції, що стосується там великих податків, директив, третього енергетичного пакету. Можна довго говорити. Щоб перезапустити трішки економіку, можливо, якраз от військова галузь, військова сфера, стане таким локомотивом. Це завжди було. Але рішення треба. Вони складні, вони бюрократичні. Тому це, ще раз наголошую, гарна історія, але часу у нас особисто не дуже багато. Пане Валерій, дякую вам за цю розмову. Нагадаю, з нами був Валерій Клочок, це керівник Центру громадської аналітики «Нове життя». Власне, про що ми останнє проговорювали, чи зможе Європа допомогти собі і Україні, а Україна, зрозуміло, воює і за себе, і за старий континент, проти диктатора і терориста. На дану мить ми не можемо без допомоги Сполучених Штатів Америки. Але розуміємо також, що і Сполучені Штати Америки не завжди будуть на захисті осі добра проти осі зла. І от зараз бачимо, передвиборча кампанія триває в Сполучених Штатах Америки, і відповідно допомога, яка вже давним-давно мала би надійти Україні, вона досі не проголосована. Тому все ж таки, мені здається, от такі країни, як Німеччина, Франція і Великобританія, в першу чергу, звісно, що з Україною, тому що в нас найбоєздатніша армія, на жаль, через таких от сусідів, як Російська Федерація. Відповідно, потрібно думати, планувати, реалізувати, вибудовувати концепції захисту Європи самотужки. Тому що, знову ж таки, політики
Європейського Союзу неодноразово казали, що в фінансовому плані, в економічному аспекті ми зможемо Україні допомогти, а от в військовому аспекті ми не перекриємо всі потреби, якщо не будуть проголосована допомога в Сполучених Штатах Америки. Безпосередньо на фронті, що відбувається, давайте говорити про Запорізький напрямок. З нами на зв'язку вже є наш кореспондент з Запоріжжя. Вітаю, слава Україні! Вітаю вас, героям слава! Ну, на фронті зараз не просто з однієї причини, постійно міняється погода. Якщо там добу тому це було дощ і мокро, то тепер знову насипало снігу і мороз. Тобто повне демаскування йде, якщо техніка там немає, або люди не мають комбінезонів білих захисних сіток і так далі. Ну, однак погода таки буде мінятися, судячи з прогнозу, то дощі, то сніг, то тепло, то мороз. Знаєте, якось в таких умовах наші військові діють. Військова адміністрація наша обласна нарахувала загалом 145 ударів за минулу добу, ударів ворога по наших населених пунктах, по двох десятках. Причому аномально багато прилетіло безпілотників, я бачу. 56 атак БПЛА. Ну, на моїй пам'яті жодної доби не було так, щоб 56, їх було завжди менше. Десь розжилися безпілотниками росіяни. Артилерійських обстрілів було 87 загалом, і тут ще стріляли з РСЗВ двічі. Ну, одним словом, мирне населення не постраждало, а повідомлення про руйнацію будинків та інших об'єктів є. Люди цілі, на щастя. Прилітає і росіянам регулярно. Є відео, один з останніх прильотів по Токмаку, де дуже багато зараз стоїть російських військ. Ну, якщо раніше росіяни там атакували і продовжують атакувати, наш генштаб повідомляв про 7 відбитих атак в районі роботи Нововербового за останню добу. За попередню добу, здається, було 5 таких атак. Ну, але видно, що не виходить у окупантів щось там таке вдіяти. Тобто, схоже, що українські військові таки закріпилися нормально, відбувають ці атаки, і противник не може нікуди просунутися, попри те, що там і мотострілки, і десантники намагаються атакувати на різні боки від роботи, на схід, на захід. От, але ці всі атаки завершуються невдало для росіян. Цікаво, що самі вони на своїх інформаційних помийках також якось там немає оптимізму в районі роботи. Ну, пишуть, що працює артилерія з двох боків постійно. Пишуть, що противник, ну, тобто ВСУ, наносив їм плотний огонь ствольної артилерії, мінометними розчетами, дронами камікадзе. В ночне время Баба-Яга збрасувала кумулятивні і фугасні снаряди. Ми вынуждены были отойти, пишуть, назад на 500 метрів северо-западнее Вербового, так як от позиції от нашої нічого не осталось. Російської позиції. От, і дуже тут нарікають, що траса, якою йде постачання в той район їхній, траса Вербове, траса Капологи, і самі населені пункти постійно українські дрони-камікадзе контролюють і нищать все, що там тільки рухається. Ну, до речі, росіяни тут досить розлого обстановку в цьому районі описують. Пишуть, що Збройні Сили України змогли відбити в них одну з посадок у важких боях, що зустрічні атаки там носять постійний характер, обидві сторони їх проводять. От, кажуть, що FPV-дрони Збройних сил України на Запорізькому фронті стали величезною проблемою для них. Пишуть, що за допомогою ретрансляторів ці дрони здатні вражати об'єкти російської армії на глибину до 17 кілометрів від лінії бойового зіткнення. От, а взагалі дальність від українських операторів завдяки цьому 20-25 кілометрів залітають наші FPV-дрони в тил ворога і там нищать все, що побачать. От так самі росіяни оцінюють
оцінюють там ситуацію. Треба сказати, що зараз іде загострення і на іншому напрямку, на адмінмежі між Запорізькою і Донецькою областями. Йдуть інтенсивні бої там на схід, на південний схід від Гуляйполя, в районі Новодарівки, яку утримують наші війська, і далі там на Донеччині. Надходили і звіти повідомлення про те, що там подекуди нашим військом вдалося трохи покращити свої позиції. Ну, однак, ми знаємо, що це може бути тимчасово. Там бої йдуть так, що там зайшли, війшли. От. Але інтенсивні бої і в цьому районі тривають. Ще, ну, можливо, минулого місяця там було якось спокійніше, а тепер там зараз дуже гучно. Ну, втім, і там жодних просувань від противника немає, не повідомляється про те, що бодай чогось завдяки цим боям росіянам вдалося там здобути. Біля атомної станції була стрілянина вчора, артилерія там з улюбленої позиції росіян між Водяними, Кам'янко-Дніпровкою, там, де вони прикриваються мирними і куди не прилітає у відповідь. Вони звідти постріляли по правому берегу. На щастя, люди не постраждали, але побило будинки і газові, і електричні мережі. Вчора туди літали на Нікопольщину і російські FPV-дрони, причому з ними там досить успішно борються наші. З 7 дронів знешкодили 5 штук, лише 2 там кудись долетіли. От. Ну, одним словом, така йде боротьба. І ви знаєте, вчора була провокація росіян з самообстрілом не тільки по Донецьку, де загинули 28 людей, українців, від їхнього самообстрілу, нагадаю, але і в районі Енергодара було щось подібне також. Тобто, як це виглядало? Близько 2-ї ночі пішли якісь вильоти, ну, орієнтовно між Енергодаром і селом Іванівкове, це вище за течією від Енергодара. Пізніше з'ясувалося, що це був мінометний обстріл західної частини села Благовіщенка на під'їзді до Енергодара, і лупили вони, власне кажучи, по окупованим своїм же територіям там в районі Іванівки. Тобто, ну, для чого це робили, висновок єдиний, щоб знову звинуватити Збройні Сили України у обстрілах мирного населення. От цікаво, чи там Лавров в ООН буде згадувати цей випадок, чи ні, чи тільки він обмежиться, як вони самі обстріляли Донецький, перекладати провину на ЗСУ за ці обстріли. Ну, власне кажучи, на самій атомній станції без особливих змін, там вони час від часу, окупаційна адміністрація там хвалиться якимось досягненнями, яких там немає. Ну, те, що там більш-менш спокійно, то і слава Богу. Однак я нагадаю, що недавно там знову не пустили інспекторів МАГАТЕ туди, куди вони просили пройти. Тобто ховають військову техніку, скажімо так, в машинних залах енергоблоків, вірогідно. Іншої причини не пустити інспекторів подивитися я не бачу. Те, що стосується окупаційних маразмів, є черговий маразм. Радісно докладають окупанти, що вони у Бердянську обнаружили польсько-український центр, який до початку спецоперації вів антиросійську діяльність, уявіть собі. Ну, мова йде про товариство Польської дружби відродження офіційне. Общество, на їх думку, осуществляло розтлення несовершеннолетніх учасників і з учасниками підрозділення Азова і Правого сектора насаждало русофобію, проводило мероприятия по ідеологічній обробці і заняття по тактичній медицині. Ну, вони пишуть, що все це небезпечний, значить, об'єкт, вони завдяки жіночці там, значить, знайшли. Ну, з відео оповідання там зрозуміло, що жінку попросили люди, які виїхали, доглядати там за будинком. От, ну, а вона доглядала, ну, а за нею доглядало, судячи з усього, ФСБ. І я пропоную подивитися відео, що було далі. Я иногда сюда приходила для того, чтобы наводить, ну, снимать показатели и смотреть за порядком, какой здесь там, ну, бытовыми вещами. И вдруг однажды я прихожу и нахожу эту символику, что дало мне такое побуждение обратиться в органы. Я знаю, что
проводили здесь занятия по тактической медицинской подготовке с солдатами Азова, с участниками правого сектора, привлекали студенты, школьники. В принципе, проповедовалась католицизм и русофобия. Это для меня, эта позиция неприемлема, поэтому это тоже то, что меня подтолкнуло об этом сообщить, сразу же, как я это выявила. Я считаю, что помещение, а также то, что здесь находится медицинское оборудование, аппаратура, должны быть переданы на городу и городским медицинским учреждениям, для того, чтобы это в дальнейшем приносило пользу жителям Бердянска. Ну, ми знаємо, яку пользу це принесе, там розграбують тепер все, що представляє собою бодай якусь цінність, і будуть це все грабувати про розповіді, під розповіді про кровавий правий сектор і полк Азов. Називається «Як страшно жити на Росії». Дякую вам. Ну, знаєте, я завжди, коли спілкуюся з вами, серйозно очікую новин, що відбувається на лінії бойового зіткнення і в самому місті Запоріжжя, і в навколишніх територіях. Але дуже очікую послухати про маразм, та, який регулярно вчиняють окупанти на окупованих територіях. Дякую вам. Нагадаю, з нами був наш кореспондент з Запоріжжя. Що ж, на цьому я буду завершити свої дві інформаційні години. Ви не перемикайтесь, тому що далі з вами Анастасія Норіцина.